В Україні всі учасники АТО мають право на отримання земельної ділянки. Але, як виявилося, домогтися виділення паю проблематично. При цьому, чим дорожче земля, згідно з географічним розташуванням регіону, тим складніше отримати її в користування. До того ж, отримана ділянка може виявитися непридатною для будівництва і ведення домашнього господарства. Яка ж ситуація на Хустщині? Ми дізнавалися насамперед від самих учасників АТО. У Хусті земельну ділянку. А ви самі місцеві? Ні, я з Аркосова. Тепер дали, мені вже папку зробили, документів. Уже все, я підписував, вже все готово. Ви служили в зоні АТО? Ну, я був гідний 3 місяці там. У Хустському районі земельні наділи учасникам АТО надають. Але є чимало нюансів, які гальмують процес отримання обіцяного паю. По останній інформації, в наш земельний відділ зверталося більше 100 людей. І є інформація, що вже більше 50 чоловік отримали земельні ділянки. Є труднощі з цим, тому що багато сіл нашого району не мають своїх генеральних планів, і це затруднює отримання ділянок в зв'язку з тим, що нема кварталу забудови і нема фактично де їм надати ці ділянки. І ці ділянки надає область, земельний відділ області. Як пояснив голова Хустської районної ради, такі труднощі наразі неминучі. Однак земля, як учасникам бойових дій, так особам, прирівняним до них, за його словами, виділяється. Зараз 50% заяв наразі вже опрацьовані повністю. Якщо хлопці, лишаючи свої сім'ї, родини, йдуть захищати нас всіх з вами на схід, в цей важкий для України час, йде війна, і ми хоча б це можемо для них робити, як якісь пільги надавати, або земельні ці ділянки, чи допомогу у житлові. Я думаю, що це необхідно. Щодо міста Хуст, то й тут цей процес у дії. Якраз у цьому мікрорайоні, що в місті Хуст, який місцеві прозвали Бартуші, і ділять землю на шматки між громадянами. Серед них вже чимало учасників АТО. Нами взагалі виділено 114 земельних ділянок. По мірі того, як вони повертаються з зони бойових дій, по мірі того подають заяви, і ми стараємося вчасно це все вирішувати і надавати то, що держава передбачила для них. На останньому пленарному засіданні сесії Хуцької міської ради виділили ще 2 ділянки. Землю учасникам АТО надаватимуть і надалі. Щодо житла, то тут не без проблем. На жаль, питання з соціальним житлом стоїть дуже гостро не тільки в місті Хуст. За останні 25 років, на жаль, не побудовано. Зараз іде будівництво, але це не соціальне житло, а, скажімо, комерційне.